Вітаю вас. Дуже красиве передсвіткове небо. Це здавна в наших краях називали, уже благословилося на світ. Цей момент вельми дорогоцінний. Ти ніби знову народився. З самого ранку маєш можливість зробити почин правильний наступного дня. Подякувати, що ти проснувся, що ти почав жити на білому світі. Бо сон – це все-таки вимкнення людини. Звичайно, ми бачимо сни, і певно, це дуже корисно для самої людини, але для того, щоб увімкнути свідомість, практично ми повинні проснутися. І от ми проснулися. І саме найперше це дякую, що я проснувся.